Вітаю вас, дослідники та дослідниці, на уроці зарубіжної літератури для 11 класу. Моє ім'я Ярослава, і я запрошую вас у мандрівку американською літературою першої половини ХХ століття. Нашим провідником стане Ернест Гемінгвей, автор, який подарував світу низку визначних творів. «Фієста», «Прощавай, зброя», «По кому подзвін», «Старий і море», і це далеко не повний список. Яким був життєвий шлях цього видатного письменника? Ернест Міллер Гемінгвей народився 1899 року у передмісті Чикаго у заможній родині. Його батьки – лікар і музикантка – дали юнаку чудову освіту та відкрили для нього світ мистецтва. Ще у шкільні роки Ернест почав літературну та журналістську діяльність. Та визначний етап формування особистості припав на часи Першої світової війни. У 19 років Ернест Гемінгвей став водієм Червоного Хреста на Італійському фронті, а потім перевівся на передову. Та ненадовго. Однієї ночі він потрапив під обстріл і зазнав численних поранень. Ця подія завдала Гемінгвеєві не лише фізичної шкоди, а й принесла неабияку популярність. Він був першим американцем, котрий зазнав поранення на Італійському фронті. І про це написали чимало газет. Після повернення на батьківщину Гемінгвей у 1926 році публікує роман «І сонце сходить», який згодом перейменує на «Фієсту». У цьому творі письменник порушує болючу тему – втраченого покоління. За цим новим для вас висловом криється назва покоління, чиє дорослішання припало на роки війни, та яке було вимушено іноді навіть неповнолітніми йти на фронт і вбивати. Припинення війни та повернення додому не приносило юнакам полегшення. Вони були душевно старими та незрозумілими для тих, хто про війну лише чув. Схожу ситуацію описав у своєму романі «Повернення» Еріх Марія Ремарк. Можете звернутися до творчості цього німецького письменника, якщо вас цікавить тема війни та адаптації до звичайного життя після неї. Або ж, наприклад, відвідати виставу за романом Ремарка «Три товариші», яку дають у багатьох театрах України. Ернест Гемінгвей не тільки чув і писав про втрачене покоління. Він був його представником. І саме Гемінгвей зробив цей термін загальновідомим, використавши слова письменниці Гертруди Стайн як епіграф до роману «І сонце сходить». Цитата. «Усі ви – втрачене покоління». Кінець цитати. За 3 роки світ побачив іще один роман Гемінгвея про Першу світову війну – «Прощавай, зброя». У творі описані стосунки між пораненим солдатом і медсестрою, яка його доглядає. Згодом побачив світ ще один роман митця «По кому подзвін», у якому змальовано жахи громадянської війни в Іспанії в 1936-1939 роках у поєднанні з історією справжнього кохання. Відомий український письменник Сергій Жадан зауважує, цитата, «Гемінгвей засуджував війну і часто давав пацифістські настанови. Але у нього є й настанови про те, що людина має право захищати свої права, переконання, свою свободу і свою батьківщину. І народи та суспільства мають право захищатися від агресії. Це важливо. Важливо активізувати Гемінгвея у контексті того, про що він говорив – про людську гідність та гідність суспільства». Кінець цитати. У 1952 році Ернест Гемінгвей написав іще один визначний твір – «Повість «Старий і море». За неї він здобув Пуліцерівську премію – престижну нагороду у галузі літератури, журналістики, музики та театру у Сполучених Штатах. І саме цю повість я пропоную вам прочитати і проаналізувати разом. Переклав її українською мовою Володимир Митрофанов, багаторічний редактор відділу у журналі іноземної літератури «Всесвіт». Головний герой твору, цитата, «Старий рибалка, що промишляв на Гольфстрімі сам один у своєму човні». Кінець цитати. От уже 84 дні він, Сантьяго, виходив у море і не упіймав жодної рибини. Удача покинула його. Раніше зі старим виходив у море хлопчисько Манолін, але батьки веліли йому перейти до більш успішного рибалки. Тепер Манолін лише приходить у гості до старого, іноді приносить йому їжу або наживку, спілкується про бейсбол і жаліє його, бо Сантьяго не має нічого. Цитата. «Що ви маєте на вечерю?» – запитав хлопець. «Казанок жовтого рису з рибою. Повечеряєш зі мною?» «Ні, я поїм удома.
Хочете, я розпалю вогонь? Ні, я потім сам розпалю. А може, з'їм і холодне. А можна взяти сітку? Та певне. Сітки у старого не було, і хлопець добре пам'ятав, коли вони продали її. Але обидва день у день отак прикидалися один перед одним. Не було ніякого казанка з рисом та рибою, і хлопець теж це знав. Кінець цитати. Попри це Сантьяго не втрачав надії. На 85-й день рибальської невдачі він знов виходить у море. Цитата. Старий ще з вечора надумав вийти далеко у відкрите море, і тепер, залишивши позаду запахи берега, кермував просто на свіжий вранішній дух океану. Кінець цитати. Далі Гемінгвей розкриває перед читачами морський світ. Тропічні водорості, скупчення креветок і риб'ячої дрібноти, тверді крила летючої риби, стрімкий рух макрелі під водою, червонясті серпанки планктону, райдужно-фіолетові кулі португальської фізалії, отруєні медузи та великі черепахи, що їх їдять, гра морських свиней. Автор змальовує перед нами всю красу стихії живої природи. Море для старого Сантьяго, і, напевно, для Гемінгвея, є не просто способом збагачення або наживи. Цитата. Він завжди подумки називав море лямар, як кажуть по-іспанському ті, хто його любить. І хоч іноді згадують його лихим словом, проте завжди говорять про нього як про жінку. Кінець цитати. Такими реченнями, підказками Гемінгвей показує, що між морем і Сантьяго, зрештою кожним рибалкою, особливі стосунки. В один момент цитата «Зелене водилище над бортом рвучко сіпнулося донизу». Кінець цитати. Вдача посміхнулася старому Сантьяго. Величезна риба зачепилася за його наживку. Зачепилася, але не піднялася на поверхню води, щоб бути вбитою. Так починається змагання між людиною та рибиною, на кону якого життя або смерть. Риба тягнула човен усе далі від берега, сили не полишали її. Але і Сантьяго недарма був хоч і старим, проте дуже сильним чоловіком. Якоїсь миті він замислюється, що йому трапився гідний супротивник. Цитата. «Вона чудова, незвичайна рибина, і хто зна, скільки вже їй віку?» – думав він. «Зроду ще не траплялося мені такої дужої рибини, і щоб так дивно поводилась. Мабуть, вона дуже розумна, через те не вистрибує. Їй і не втямки, що проти неї лише одна людина». Та ще й стара. Цікаво, чи вона робить це свідомо, чи просто на відчай душі, як оце я? Кінець цитати. Три дні тривало протистояння, аж поки морську істоту не полишили сили. Старий прострикнув рибину, свою сестру, як він назвав її, гарпуном, прив'язав тіло до човна і рушив у бік дому. Як ви думаєте, чи буде це завершенням твору? Насправді, найголовніше чекає на старого Сантьяго попереду. Кров рибини привабила акул. Першу старий бив гарпуном, проте втратив знаряддя. Ще двох переміг за допомогою ножа, прив'язаного до весла. Та акули встигли з'їсти чверть рибини. Згодом старому ще кілька разів доведеться вступати у бій з акулами. Ця боротьба виснажить його морально та фізично. І головне, поступово акули зжируть усе тіло великої здобичі Сантьяго. Цитата. Старий знав, що тепер він переможений остаточно і безнадійно. Кінець цитати. Допливши до рідного берега, старий тільки й міг, що навести лад у човні, дійти до домівки та заснути. Манолін, хлопчисько, який раніше виходив у море зі старим і навчився в нього майстерності, побачить руки Сантьяго, порізані, пошматовані волосінні у запеклій боротьбі та заплаче. Тоді ж інші рибалки побачать скелет рибини, прив'язаний до човна. Усе, що лишилося від великої здобичі. Це найбільша рибина, яку вони коли-небудь бачили. Не зрозуміє всієї глибини трагедії лише одна людина. Туристка, яка завітала до селища на екскурсію. Вона навіть не дослухає пояснення. Поміркуйте, яку думку Гемінгвей прагне донести, вводячи в останніх абзацах твору групу туристів і підкреслюючи їхнє нерозуміння ситуації. Такий він, сюжет повісті «Старий і море». Ми бачимо трагедію однієї людини, але всю історію Гемінгвей вкладає безліч сенсів. Спробуємо їх розгадати. До речі, сучасний український письменник Сергій Жадан так сказав про Гемінгвея, цитата. Рік за роком відходять, покоління міняються, але Гемінгвей завжди залишається з нами.
Я так і назвав передмову – «Гемінгвей, який завжди з тобою». Такі речі потребують повторного перекладу і прочитання. Ті, хто читав у 16 років, мусить перечитати твори і у 30. Кінець цитати. Насамкінець зауважу, що в 1954 році Ернест Гемінгвей здобув Нобелівську премію з літератури з таким формулюванням. За його майстерність у мистецтві оповіді, яку продемонстрував у повісті «Старий і море», і той вплив, який він справив на сучасний стиль. Власне, цю майстерність ми дослідимо наступного разу. Читайте твір і відкривайте для себе силу прози ХХ століття. До зустрічі!